Моє вітання, шановне панство. Сьогодні запрошую вас до унікального міста Львова. Давайте поговоримо, що зробило феномен цього міста з різних сторін, з історичної та з культурної. Якщо пройтись по центрі міста, то можна зауважити, що часто вивіски на ресторанах, магазинах, кнайпах є місцевим діалектом. Тобто львів'яни люблять своє і пропагують свою історію. Не хочу дуже сильно нагружати вас історією, але щоб зрозуміла була суть справи, декілька слів мушу сказати. Від заснування в 13 столітті і 14 столітті над Львовом правили руські князі Данило, Лев. Це була Волинська династія. Але коли вона обривається, сюди приходить їхній родич Казимир III або Казимир Великий. У нього нащадків теж не було. І після певних таких перетьоргувань утверджується династія Ягеллонів від Владислава Ягелли. І тут може здаватися, що Львів якраз стає польським містом. Але ні, Казимир Великий надає місту Магдебурзьке право, притягує багатьох німецьких колоністів, і місто стає німецьким. Бартоломей Зиморович в праці «Потрійний Львів» якраз добре це описує, що спочатку Львів був руський, потім німецький, і десь 16 століття стає Львів польський. Але в той час в Польщі обривається династія Ягеллонів, і до влади приходить династія шведська Вазів. Перший з правителів – це Сигізмунд III. Потім наступником був його син Владислав IV. І вони попливали і на Львів, і теж на всю політику в регіоні. Якщо говорити глобально, то в той час було організовано походи на Москву. Якщо говорити локально – то на початку 17 століття у Львові були побудовані найцікавіші кам'яниці, які ми можемо побачити по сьогодні, і теж найцікавіші костели та церкви. Якщо підійти особисто до Владислава IV, то у Львові він познайомився з Едвіжкою Лужковською. Ця дівчинка, можливо, його дочка. І хоча він був одружений з Цицилією Ренатою, неодноразово зустрічався з тією панією, яку познайомився у Львові. Приблизно в цей час у Львові процвітає італійська громада. Італійські архітектори будують дуже красиві костели, церкви, синагоги, приватні будинки. Вони займаються різноманітними ремеслами та торгівлею. Крім цього, у Львові процвітає теж потужна грецька громада. У Львові навіть така прислів'я є «Приїхали греки і привезли цитрини». Крім цього, у Львові є потужна голландська, німецька, угорська та інші громади. І я вже не говорю про старі громади, які завжди були у Львові. Це єврейська і вірменська. Я вже робив про це відео «Львів полікультурний», тому не буду занадто на цьому зупинятися. В 1772 році Польщу розділяють сусіди, сюди приходить Австрія, яка на початку жорстко тримає свої порядки, але після революції 1848 року все більше демократизується. От, а на початку ХХ століття тут на рік була Російська імперія під час вторгнення росіян, ЗУНР, от, і 20 років Польща. Найбільше змін було в час Другої світової війни і після неї. В час війни з 1941 по 43 рік нацисти знищили все єврейське населення. Чудом уцілили в монастирях, приватних будинках, підвалах поодинокі особи. А це третина Львова. Потім, 44-45 рік, радянська влада почала депортовувати польське населення, яке в основній своїй масі теж було виселено зі Львова. Станом на 1945 рік у Львові залишилось, може, 9-10% корінних мешканців, тобто Львів обезлюднів. А вже в 50-х роках близько 40% населення – це були росіяни або ті, які приїхали з Радянського Союзу. А іншу частину населення становили люди, які колись проживали на околицях Львова, а також в селах біля Львова. Вони приїжджали і влаштовувалися на роботу на свіжо створені радянські підприємства, такі як автобусний завод,
електрон, кінескоп та й масу інших. Тому що в селах ситуація була дуже важкою, відроджувалося неокріпацтво, і молодь не бачила жодної перспективи. Тому таким чином ситуація у Львові дуже помінялася. З кінцем Радянського Союзу ті підприємства, які не прилаштувалися з виготовленням продукції, в кінці кінців після декількох криз поступово розпалися. Тобто все, що Союз приніс, він з собою забрав. Як казав Тарас Бульба, я тебе породив, я тебе й уб'ю. Але населення нікуди не ділося. В кінці 80-х років приблизно третина міста Львова говорила російською мовою. Російськомовні жили в своєму середовищі, їм, так би мовити, нічого не бракувало. Я пам'ятаю свого часу, як ми з однокласником йшли до школи, і дві російськомовні дівчинки між собою розмовляли на повному серйозі. А ти знаєш, що таке бляха-муха? Що? Ета металічіская муха. Оцю металічіскою муху або бляха-муху ми згадували до кінця школи. Загалом в цей час Львів не відрізнявся від інших міст. Особливо в нових районах ви не могли відрізнити, чи це Львів, чи Дніпро, чи Київ, чи будь-яке інше місто. Хоча були нюанси. Мене деколи туристи питають, а що це у вас за Санта-Барбара? Коли в 90-х роках ішов серіал «Санта-Барбара», у нас побудували торговий центр і магазин з арками, яка і народна фантазія так і назвала «Санта-Барбара», а від цього і ринок, і цілий мікрорайончик так і називався «Санта-Барбара». Загалом то був час, в який люди мали великі надії на майбутнє. Кожного дня ходжу по місті, я туди-сюди. Лежу просто на очах великі перв'яни. Більше не буду їсти, не буду спати ті, коли той вовшо случайно не пройшло повз мене між. Початок 90-х років приніс людям великі надії. Але з часом всі зрозуміли, що керівництво держави звернуло не в той провулок. І важко потім було вирівняти дорогу. Львів активно підтримував всі революції, байдани, але від Львова не все залежить. Тому вирішили робити все, що можуть у своєму власному місті. 1 травня, Пасха, зелені свята, німці, жиди, поляки, цощ миші покричило. Перед поволі граєм собі вар'ята, бачимо дрети по ковжанні, чи не спі... З нульових років Львів почав оживати. В ньому відкрили масу цікавих ресторанчиків, проводили фестивалі. Тобто Львів був такою візиткою України. Привіт, старий, ти кльово виглядаєш. Я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. В 2007 році в центрі міста, ніби в потайному підвальчику, відкрив свій перший ресторан «Локаль». Це була Криївка. Потім вона стала символом Львова, про яку Кузьма співав приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. Мене неодноразово зупиняли в центрі міста із питанням, а скажіть, пожалуйста, де у вас тут Криївка? Потрапити туди можна було лише сказавши таємне гасло «Слава Україні» і почувши відповідь «Героям слава». Як все помінялося за 16 років. А потім після Криївки відкривається гасова лампа, мазох, майстерня шоколаду, реберня і маса закладів, про які знають не лише зараз в Україні, але і за кордоном. Спочатку вони всі продукти закупляли, але з часом почали варити свій шоколад, смажити каву і теж варити своє пиво. Ну і виникає правда, театр пива, де ми можемо побачити отаке крафтове пиво. У 2008-му відкриває свій перший ресторан «Кумпель», де ми можемо теж посмакувати крафтовим пивом і спробувати смачну галицьку кухню. Згодом ця мережа розростається до десятка ресторанів, і один з таких найбільш знаменитий – це ресторація «Бачевський», про яку я трошки згадував в іншому відео. Це я згадав тільки про дві фірми, які займаються ресторанним бізнесом. А таких ресторанчиків музеїв у Львові безліч. «Синя пляшка», «Монспівс» та інші. Про це треба робити окреме відео.
Для цінителів мистецтва можна відвідати різноманітні музейні виставки, яких у Львові не бракує. А хто любить театр, то ввечері можна завітати до одного з театрів, як знаменитого оперного театру імені Соломії Кружельницької, драматичного театру Заньковецької, Воскресіння, театр Леся Курбаса і теж багато інших. І хоча на сьогоднішній день театр не є такий популярний, як ходіння по ресторанам, хочу сказати, що театральний рівень у Львові є на дуже високому рівні. Довгий час керівником театру драматичного імені Заньковецької є Федір Стригун. Царицю потилицю. Він всім відомий по фільму «Пропала грамота». Ну і відомий Львів теж був своїми фестивалями. Практично все літо проходили фестивалі. Альфа-джаз-фест, фестиваль шоколаду, фестиваль кави, фестиваль сиру і вина, театральний лев та інші. Заради цих фестивалів люди приїжджали до Львова не тільки зі всієї України, але і зі всього світу. І незважаючи на російське вторгнення, яке почалося ще в 2014 році, здавалося, якось минеться і будуть добрі часи тривати довго. Але ні. В 2020 році і 2021 був коронавірус, а в 2022 році, вже коли здавалося все проходить, прийшло ще гірше. Два роки триває вже повномасштабне вторгнення Росії в Україні. Львів'яни також воюють проти окупантів. На жаль, багато наших хлопців віддало своє життя за батьківщину. І віддали життя своє за батьківщину не тільки українці, але й всі народності, які тут проживають. Зокрема, багато і поляків, і навіть росіяни загинули. В Європі свого часу всі народи воювали один проти одного. Зараз хіба що ведуть економічні війни. Єдині нацисти на Сході, які цього ще не розуміють, бо осліплені пропагандою, залишилися у нас на східних кордонах. Тож будемо вдячними нашим хлопцям, які боронять нас від сучасних андрофагів. А висновок ще можемо зробити такий. Львів створили львів'яни, часто при взаємодії різних культур, соціальних станів та інші взаємодії. Сьогодні ворог старається нас посварити. Якщо ми посваримося, то не зможемо вистояти. Тому мусимо бути єдині, як ніколи, щоб створити добре майбутнє. А я запрошую вас всіх на екскурсію по Львову і Західній Україні. Дякую за увагу.